Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Час новин марафоні. Моє вітання всім глядачам. І починаємо зі свіжих зведень з фронту. Від ранку там зафіксовано більше сотні атак. Прикордоння Сумщини та Чернігівщини ворог накривав з авіації та артилерії. На Харківщині, гаряче біля Вовчанська та в Куп'янському районі. Але жорсткі бої нині точаться на Донеччині. У вогні Покровські та Курахівські напрямки, і про це повідомили у Генштабі. На цих відтинках сили оборони відбили понад 60 атак. Тут росіяни влаштовують піхотні штурми. І за даними Американського інституту війни, за останні кілька днів ворог тут посунув лінію фронту на 2 кілометри вглиб. Окупанти вже контролюють Калинове, Мемрик, перерізали трасу Покровськ-Донецьк у бік Карлівки. Також ворог захопив Новогродівку і розвиває свій наступ на Селидове. Паралельно, рухаючись від Мемрика та Красногорівки, супротивник намагається оточити наші сили. А на Курахівському напрямку важка ситуація біля Вугледара. Росіяни окупували Костянтинівку і намагаються оточити місто. А ми нагадуємо вам про унікальний проєкт «Друзі ДШВ». Це спільний план медіахолдингу «Starlight Media» та десантно-штурмових військ. У своїх ефірах канали СІТВ та СТБ розповідають про те, як воюють ці мужні бійці на передовій, про їхні професії та підготовку в ДШВ. Аби суспільство знало історію боротьби цього роду військ за нашу свободу. І щоб кожен охоче міг підтримати героїв-десантників на фронті своїм донатом. Зробити це можна на спеціально створеному одноіменному сайті «Друзі ДШВ». У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій ви хотіли б допомогти своїм внеском, і зісканувати QR-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. Аеророзвідників називають очима українського війська. Вони вистежують окупантів і ворожу техніку. Інформацію передають пілотам дронів камікадзе або артилерії, і ті відпрацьовують по цілях. Аеророзвідники 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ нині боронять країну на Вовчанському напрямку. Полюють на окупантів як вдень, так і вночі. На лінію фронту і в тилу. Вистежують ворога навіть на добре замаскованих позиціях. На їхньому озброєнні безпілотники «Лелека» – один з найкращих українських розвідувальних безпілотників. Ви можете допомогти бригаді фінансово на ремонт техніки та екіпірування, долучившись до платформи «Друзі ДШВ». Репортаж Тетяни Доцяк. Вовчанський напрямок. На кордоні з боку Росії ворожий танк, замаскований під так звану «черепаху», ховається від ураження українськими FPV-дронами. Росіяни наварили на нього металеву конструкцію, та це не врятувало. А це знищення ворожої синиці. Аеророзвідники 71-ї окремої єгерської бригади вирахували станцію РЕП і передали координати для знищення. Працюють вдень і вночі. Їхні очі – безпілотник «Лелека». Ця пташка серед найкращих у розвідці. Це найголовніше – камера. Вона 10x32 зумом, 10 оптичний, 32 цифровий. Це очі літака. «Лелека» оснащена тепловізором. Це важливо, адже саме вночі ворог активно передислоковується і переміщує техніку. Аеророзвідники все вираховують і передають дані екіпажам бойових дронів та артилерії. Переваги, що ми можемо залетіти аж в тил, в глуб противнику. Кілометрів на 35-25 і повернутися назад. Навіть якщо нас буде заглушено в цей період, він все одно повернеться на маршрут, на нашу точку. Але потрібно бути обережним і весь час слідкувати за його станом, чи він не відхиляється від курсу. Пілот з позивним «Ноха» прописує маршрут, яким борт полетить на розвідку. Пташка здатна подолати до 120 кілометрів і працювати в повітрі до 2 годин. «Лелека» не тільки фіксує інформацію про розташування ворога, а й допомагає коригувати вогонь артилерії. Однак для цього треба знизити висоту і залишитися непоміченим. Це досить складно, каже оператор «Рейнджер». Адже зазвичай «Лелека» літає досить високо, невидимий для ворога. Висота польоту 1000 метрів. Це оптимально. Так насправді він літає і вище.
Але оптимально, яку рекомендують, це 1000 метрів. Під час злету пілот контролює, аби борт не зачепився за дерева. І щойно лелека виходить на маршрут, пульт управління вимикають. І користуватись потрібно швидко, вимикати його, тому що саме високі частоти, які передаються ворогу на радіостанції різні, це саме пульт. Окупанти полюють на українську пташку, часто намагаються збити стрілецькою зброєю і навіть ракетами. Однак пілотам завжди вдається повернути її додому. Тетяна Доцяк, «Факти ICTV», «Єдині новини». Без води, питної та технічної живуть декілька сіл на Херсонщині. Так триває з початку війни. Водогони там пошкодили під час боїв. І досі невідомо, коли відновлять. Репортаж із Правдиного, яке було частково зруйноване ворогом. Ольга Читайло далі. Вода привозна в нас. На маленькому базарчику у селі Правдине на Херсонщині овочі та фрукти з домашніх господарств. Жінка продає помідори по 20 гривень за кілограм, у кілька разів дешевше, ніж в супермаркетах. Хоча, аби виростити їх, треба докласти зусиль навіть, щоб знайти чим полити. Водопостачання в селі немає з 22-го. Башні нас всі побиті. Башні побиті, не ляжу. Так, вони ж немає змоги їх ремонтувати, і так нам люди привозять, да, в бочки по вулицях наливають, в бутилках. По 6 літрів. Правдине пережило окупацію і бої, коли звільняли Херсонщину. Частково зруйноване, зараз повністю залежить від послуг, які привозять. Як-от пошта чи амбулаторія на колесах у черзі у мобільну клініку. Теж тільки й мови про воду. Люди квапляться до лікаря, щоб одразу встигнути ще й по бутлі з питною, яку зараз привезли. Не ведуть нам воду. Без води – капець. Покупляли, сіміна посадили, городину, урожай не убрали. Басейні є, оце ще у тих великі скважини, трактор возить з бочкою, зробила, слава Богу, хлопці, бочку, і вони там качають, люди дають. У кого немає басейн, виділялися бочки на полтони, на тонну. Нам показують, де роздають питну воду. У такі миті тут збираєте чи не все село. Скільки літрів? Дівчатка, я не там бачу. Ну, на дві людини, на дві людини. На дві людини. Дякую, що привезли. Жінка, з якою ми щойно спілкувалися біля мобільної клініки, вже пакує в машину 6-літрові бутлі. Оце дають на чоловіка. Ага, оце по 6 літрів. Люди кооперуються, щоб легше було довести цінний для них вантаж. Для всіх сусідів, всім сусідам. Да, трьом сусідам. Ні, а у нас в нашому углу залишилось тільки троє. Ну, ми в рябчиках. Дві дівчинки і я один на всіх. Цього чоловіка звати Сергій. Якщо використовувати воду економно, то на каву, чай, каже, вистачить довго. Також трактор періодично розвозить воду для інших потреб. В декого є свердловини, але звідти вода неякісна. Помідори пропали, огурці засохлі. Єдине, хто цю воду терпить, це картошка. Сільська староста від коментаря на камеру відмовилася, але каже, роблять все можливе. Організували довезення води, кому треба, дали бочки, аби її зберігати. Коли ж відновлять водопостачання, невідомо. Речник Херсонської ОВА Олександр Толоконіков каже, проект відновлення водогону вже є. Цей проект там вартує 57 мільйонів. І вже почав, будівельник, да, який там взявся за це робити, підрядник, працювати, але закінчились гроші, перекинулись вони на цей рік. І вже зараз ми чекаємо цих грошей від резервного фонду, щоб вони надійшли і щоб підрядник міг розпочати цю роботу. Правдине не єдине на Херсонщині залишилося без води. Така ж ситуація і в кількох сусідніх селах. Вирішують проблему також у Калинівській громаді та Нововоронцовці. Та попри руйнації, люди у Правдине повертаються. Кажуть, хочуть жити вдома. З Херсонщини Ольга Читайло та Володимир Коваленко. «Факти ICTV». Єдині новини. Завтра, 29 серпня, 10 років битві за Іловайськ. Її називають найбільшою трагедією нинішньої війни часів АТО. Бій за Іловайськ – підступний розстріл українських підрозділів ЗСУ, Нацгвардії, прикордонників та добровольців, які були змушені виходити так званим «зеленим коридором» із оточеного Іловайська. Тоді у серпні 2014-го відбулося і пряме вторгнення багатотисячних російських підрозділів, яке тоді не помітили у світі. Із 2019-го указом президента 29 серпня в Україні День пам'яті тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. «Факти» поспілкувалися з учасниками тих подій та родичами загиблих, аби нагадати про цю трагічну сторінку нашої історії. Докладніше в сюжеті. В
Влітку 2014-го наші війська успішно проводять АТО і крок за кроком поступово витісняють російсько-терористичні війська з території Донецької та Луганської областей та впевнено звільняють міста і села. Серпня перші добровольчі батальйони МВС та підрозділи ЗСУ увійшли у великий залізничний вузол Іловайськ за 40 кілометрів південніше Донецька та закріпилися у місті. Там почалися міські бої. Звільнення Іловайська дозволяло б нашим військам заблокувати з півдня підрозділи проросійських бойовиків і продовжити зачистку сходу України. Щоб цього не допустити, Росія стягнула до кордону щонайменше 45-тисячне угрупування та почала масовані обстріли зі своєї території. Далі, щоб не допустити розгрому терористів, у ніч з 23 на 24 серпня 2014 року Росія здійснила наймасштабніше пряме вторгнення на Донбас за весь період АТО. 3,5 тисячі особового складу та 60 танків, понад 300 бронетранспортерів зайшли у Донецьку область. Сили оборони України опинилися в оточенні. Тоді військове керівництво домовилося про «зелений коридор». Москва пообіцяла випустити наших захисників. Та 29 серпня росіяни порушили домовленості. Впритул розстріляли з важкого озброєння колони наших військових. Тоді, за офіційними даними, загинуло щонайменше 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні. Плен – це позор. Я до сих пор це спокійно не можу пережити. Тому для мене... С одной стороны, я и мои братья остались живы, с другой стороны, меня это грызет каждый день. Учасник тих подій, доброволець батальйону «Донбас» Михайло Ніколов, на псевдо Лермонтов вижив, але поранений потрапив у полон. Після звільнення воював у різних добровольчих підрозділах, а з 22-го приєднався до ЗСУ. Каже, головною мотивацією завжди було звільнення України від окупантів. Мотивація була бешеною, мотивація була не просто освобождення окупованих територій від сепаратизму і Криму від російських військ. Це було преобразування України, ми були всі воспитані в ідеях Майдана. Ядро нашого батальйону становили виходці з Майдану. Така ж мотивація була головним фактором для Євгена Харченка, сина пані Наталії. Йому назавжди 27 років. 10 років, як 10 днів. Боль не вщухає, не встихає. Болить. Переживши особисту трагедію, ця жінка тепер опікується матерями і родичами загиблих воїнів. І тепер кожного року у роковину Іловайської трагедії і у День пам'яті загиблих захисників вони традиційно збираються на Михайлівській площі біля стіни пам'яті. Вони прийняли бой осознанно, вони показали націю, що наша нація не зламна, не скорена, і вона... ніколи не приймуть умови країни-агресора, що ми будемо битися не до крайнього українця, а до крайнього росіянина. Іловайська битва також продемонструвала і брехливу сутність росіян, яким вірити не можна ні за що. Ті бійці, що залишилися живі, батальйони «Донбас», зачасту виступали в пресі, писали і говорили, що росіянам, утверджували, що росіянам вірити не можна, російським офіцерам вірити не можна, потрібно готуватися до нового вторгнення. Такої ж думки і військовий лікар Всеволод Стеблюк. Росіяни розуміють тільки одну мову – мову зброї, мову сили. Найкращий росіянин, з яким можна домовлятися – це той, хто в полоні або хто мертвий. Він і через 10 років після тих подій пам'ятає все до найменшої деталі. Виживши під час розстрілу колони поблизу Іловайська, він на своїй автівці «Жужі» зумів вивезти майже 90 поранених бійців. Зумів переконати ворога, що йому дозволили таку евакуацію. Переконати їх, що ти з Червоного Хреста, і що ти забираєш поранених, і що ти розвозиш воду по російських позиціях, тому що з Путіним домовились, що Червоний Хрест привозить воду і забирає поранених. Ну, скажімо так, маленька така військова хитрість. Через 10 років після Іловайська, на думку учасників тих подій, маємо зробити один висновок та бути готовими завжди боронити Україну. Висновок один. Ми маємо, на жаль, сусіда, для якого немає понять законності, домовленостей, міжнародних угод,
немає поняття милосердя, немає взагалі поняття звичайної людяності. Василь Саф'янюк, Ігор Шатайло, Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини. На початку повномасштабного вторгнення Назар Мислінчук із Рівненщини вивозив людей. Тоді він працював помічником машиніста. Після чергової поїздки хлопець вийшов з потяга і подався в військкомат. Цього року на Донеччині боєць зазнав важкого поранення, втратив руку. Нині Назар чекає на протезування у Львові та вже встиг повернутися до улюбленої роботи. Піднімаєте руки і зводите лопатки. Навпаки, ви. 23-річний Назар із Рівненщини готується до протезування руки. Нині основне завдання – зміцнити м'язи плечового корпуса. Щоб в подальшому Назарові було неважко користуватись протезом, механічний протез приводиться в рух за рахунок рухів тулуба. Так? От, і важливо, щоб була добра постава, щоб була сила верхніх кінцівок. До нападу росіян у Назара була робота мрії. Працював помічником машиніста. У поїздці до Львова хлопець і зустрів повномасштабну війну. Ще тоді він не розумів, що наступні рейси будуть евакуаційними. Це було страшно і не по собі, тому що як це може бути таке в 21 столітті, щоб була така війна страшна, і ці люди з маленькими дітьми мусили евакуюватися, покидати своє житло, не знаючи, куди вони їдуть. Після чергової поїздки Назар зійшов із потяга і пішов у військкомат. Перед війною відслужив строкову службу. Відчував, що це мій обов'язок, тому що я як підготовлений, я щойно повернувся з війська. Боєць служив у 47-й окремій інженерній бригаді, забезпечував прохідність наших військ на дорогах і переправах. У січні цього року на Донеччині Назар потрапив під приціл ворожого дрона. Поставили завдання виїхати на одну із переправ, тому що її обстріляли. Ми почали її ремонтувати, скажімо так. Прилетів по нас дрон. Через важке поранення військовому довелося ампутувати ліву руку. Сотні осколків посікли тіло та обличчя бійця. Частина залишається й досі. Лікування та реабілітація тривають уже 7-й місяць. Та це не завадило хлопцю повернутися до улюбленої роботи. Я залишився працювати на залізниці. Я зараз бригадир будівельної групи. Я не знав просто, куди себе подіти, куди податися. А вони сказали, що Назар, оставайся, каже, ми тобі все поможемо, все зробимо. І все в тебе вийде. Нині Назар очікує на протезування в центрі Superhumans, відновлення слуху та обличчя. Та найбільше захисник прагне якнайшвидшої перемоги. Мирослава Соколовська, Тарас Олонець, Факти ICTV. Єдині новини. Пройти військово-лікарську комісію у столиці тепер можна буде цілодобово. Таке рішення на сьогоднішньому засіданні ухвалила Рада оборони Києва. Там сподіваються, що цілодобова робота ВЛК має нарешті владнати проблему з великими чергами. Аби пройти військово-лікарську комісію у столиці, люди подекуди стоять днями, а то й тижнями. Таке рішення загалом має допомогти проведенню мобілізації об'єднаними центрами і покращити їхню пропускну спроможність. Це всі новини на цю мить, але марафон триває, тож будьте з нами.